Ми біля Двохаркового мосту у Тернополі. За моєю спиною – експериментальне транспортне кільце, встановлене місяць тому. Ми запитали водіїв, чи потрібне воно їм. Водій Степан Радецький – тернополянин. Каже, мешкає неподалік від кільця. Дуже класна розгрузка транспорту, дуже класно. Але просто треба, щоб люди знали знаки, завчасно поставлені, щоб люди розуміли, бо в нас не привикли в Тернополі їздити по кругах. Бо є люди, які просто не знають, що він має на кольцо пропустити, чи він не має пропустити. Бо тому і вони, і ці люди, які можуть йти, вкараються, що не хочуть, щоб було кольцо. Коли вихідні дні, мало транспорту, воно дуже прекрасно працює. Але коли починається ранковий потік транспорту і вечірній, це велике гальмо. Бо коли раніше там працював світлофор, другий, то він відсікав частину транспорту і пришвидшував потік. Бо всі люди, які їхали на зелений колір, вони їхали досить швидко. Зараз всі машини зменшили швидкість буквально до 3-5 кілометрів. Відповідно, всі вони то один з одним узгоджують право проїзду. Але в кінечному результаті це спиняє потік. Також ми запитали пішоходів, чи зручно їм переходити дорогу поблизу кільця. Незручно. Можна світлофор, ну тут його не вистачає. Дуже, мені здається, розгублюєшся, не знаєш, куди переходити. На цій ділянці дороги світлофорів не буде, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, дозвіл встановити постійне кільце мають дати поліцейські відділу безпеки дорожнього руху. Перенесена контактна мережа збільшеного радіусу цього обмежувача Микола. І зараз проєкт знаходиться на погодженні в поліції. Після погодження з поліцією буде проведена експертиза проєкту. Буде заключена угода управлінням житлово-комунального господарства з підрядником. І будемо приступати до влаштування постійного кільця. Це мається на увазі, поставимо бордюрний камінь в межах, визначених зараз експериментально. Нанеситься замість жовтої, вже верніше по жовтій піде біла розмітка фарбою. Світлофори на даний час в мигаючому режимі, але їх не буде включатися, тому що пішоходи повинні знати, що вони, коли ступають на дорогу, їх пропускає будь-який транспорт. Поліцейські прокоментують цей проект до кінця дня, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Рішення встановити експериментальне кільце прийняли 7 серпня на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради. Встановили його 9 серпня. Кошторис робіт з облаштування кругового руху на цій ділянці – 600 тисяч гривень. Про це повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Конструкція кільця складається із 25 спеціальних тимчасових блоків, на встановлення яких з бюджету міськради виділили 37 тисяч гривень, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.